Учень вокально-хорового відділу Мукачівської школи мистецтв виборов перемогу на 3-му міжнародному вокальному конкурсі «Різдвяна зірка». Це відеоробота і готовий такий кліп свого роду. Ну, звісно, що зараз війна і ми намагалися максимально аскетично показати зміст цієї колядки, щоб звернути увагу на сьогоденні. Колядка про маленького барабанщика, який звіщає новину про народження Христа всьому світу. Для участі в конкурсі співак разом з учителем обрали колядку, що була написана у 20 столітті. Артисти переспівали композицію на сучасний лад, додали авторського аранжування та зняли відеороботу. Працювали над створенням музичного продукту близько 6 місяців. Півроку ми присвятили вивченню, дослідження і текстів цієї колядки, і мелодії, пошуку тональностей зручної, аранжування. Це наш незмінний, звичайно, Андрій Вахненко, який працює в Києві. Ну, ви знаєте, він працює з топ-зірками. Унікальність якраз виконання Даніла, що він пропускає через своє серце, через свою душу. І він так виконує неймовірно, що ніхто так не може повторити. От його інтерпретація – це все рівно проходить через нього самого, через його серце і душу. Вибір пав саме на цю композицію, адже колядка актуальна і сьогодні, в умовах повномасштабного вторгнення. Тематика «Юний барабанчик». У кожному війську є маленький барабанчик, який має функцію, який піднімає всю роту, який піднімає на сигнал тривоги. Тому ця колядка, вона має якийсь певний символізм, не просто так зараз. І вона стала так само актуальна в цей час війни для нас. І ми хотіли підтримати цією колядкою, в першу чергу, наших хлопців на фронті. Ось такою колядкою, тому що щось хотілося таке потужне, актуальне, без якогось там лишнього пафоса, але такий заряд енергії, який допоможе хлопцям встояти. Колядку хлопець виконав на англійській. Зізнається, співати на іноземній мові було трохи складно. Тому під час підготовки до конкурсу додатково відвідував мовні курси. Трохи хвилювався, бо я на той час лише вчив англійську мову. Колядка про хлопчика, який ходить по вулиці і грає в барабани і скликає людей, що народився Христос. Даніїл вже не вперше представляє Україну на конкурсах міжнародного рівня. Хлопець зізнається, учасники були сильні. Я не сподівався, бо там було багато учасників, які приймали участь, і багато було різних пісень. Було несподівано, що було перше місце в такому конкурсі, і все добре склалося. Українці надалі продовжують прославляти батьківщину на міжнародній арені та нести унікальну українську культуру у світ.